Здійнялася пожежа у Ростовській області агресора РФ у місті Азов. Після успішного влучання безпілотників про події поінформував уночі 18 червня губернатор регіону Василь Голубєв. За його словами, в Азові унаслідок атаки безпілотних літальних апаратів спалахнули резервуари з нафтопродуктами. За попередніми даними, жертв немає. Підрозділу МНС організовано гасіння відкритого вогню. На місце виїхав керівник обласного департаменту у справах цивільної оборони та надзвичайних ситуацій. Про це написав чиновник у телеграмі. Зранку пожежа ще тривала, свідчать опубліковані відеокадри.